Ось де похований Олег. Багато хто до нього заїжджає. Дуже заходимо, цвітки нові часто появляються, завозять. Сергій показує могилу брата. Його старшого брата Олега Сніжка розстріляли росіяни рік тому в Слободі біля Чернігова разом з побратимом Михайлом Лошаком. Російські війська вибили підрозділи Збройних сил зі Слободи 5 березня. Їхали хлопці наші із Буди, та туди русські йшли, якраз колона на колону вони, ну їх там підбили. Житель Слободи Анатолій Мірошник згадує події тієї весни. В селі було чутно вибухи, тож його сім'я ховалась у погребі. Ми ж тут у погребі сиділи, внуки, я, жінка, і син, і невістка. І це було десь, ну я знаю, в час ночі, бо так де тут. Вже я там замерз, кажу, пойду я в хату, заходжу, двері відкриті одні, другі, повністю відкриті в хату. Я туди ж бачу, як телефон, ну, я зразу назад, вони кажуть, не бийтесь, ми свої. Чоловік дав хлопцям свою одежу. Військовий однострій заховали під навісом для дров. Там скриня, там воно ще й лежало. 9 березня до чоловіка в двір прийшли росіяни. Зайшли в погреб, фонариком світить на нас. Діти і жінки остатися, а мужчини вийти. Ну, нас вивели сюди, ось, роздівали. Олег, за Олега не зняв він нижнього белья. Верхні, це ж, як, а штани, ті не зняв, вони зразу, а де ти взяв? Він каже, волонтери дали. Нас із сином завели сюди, там возле того поставили нас, а хлопці залишились тут. Анатолій бачив, як Олега повели до навісу, де була захована військова форма. Вони підняли все, витягли мішки, туди винесли, витрусили форму. Олега з Михайлом вивели на вулицю. Більше їх Анатолій не бачив. Росіяни сказали, що хлопці поїхали. Він вирішив, що їх забрали в полон. А на Конотопщині бабуся чекала на онука. Дзвонив кожен день. Кажу, Олежечок, ти позвони мені, стики, одно словечко, скажи все. Я телефон так носила в руках. А тоді не стало дзвонків. Ждемо, ждемо, ждемо. 31 березня, коли Збройні сили вибили росіян зі Слободи, чоловік з сином оглядали своє обійстя. Ой, а як тут туди залізти? Тут же зараз не такі, це не жилет. За будинком чоловіка пустир, розвалений сарай. Саме там чоловік і побачив тіла розстріляних хлопців. А тут хлопці, тут у тому углу Олег був, а тут отак, а там ото пень, тут сюди, там Міша лежав. Я кажу, падли, сиділи в хаті, жрали, тут же, кажу, сиділи, їли, вони тут же ходили, все те, і хлопці лежали. Страшно. Не знаю, як пережити таке. Бабуся виростила Олега сама. Трудолюбивий дуже був. Баба заставляла все косити його. А тепер я наче жалкую, що я заставляла. Побратим Олега Михайло Лошак з Конотопа. Колишній фельдшер швидкої, він за півтора роки до повномасштабного вторгнення пішов служити по контракту. З Тетяною Михайло навчався в медичному училищі і разом працювали на станції швидкої. Екстрена медична допомога, як фельдшер, це було його покликання. А чому пішов? Ну, може, почувствував, що треба, він там нужніший, ніж тут. Про Михайла тут згадують в теперішньому часі, наче він живий і от-от заступить на зміну. Він взагалі створений для мирного життя. Тетяна Лось, Віталій Коровко, Аліна Коржинська, Олексій Жирнов. Суспільне новини, Чернігів.